Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний огляд подій тижня у Т1. Випуск призначений для задоволення інформаційних потреб глядачів молодшої, середньої та старшої вікової категорії населення. Я ще називаю Майкл Щур. В'йо до новин! Цього тижня в Україні з'явився новий кабінет міністрів. В Україні новий уряд. За всіх міністрів Верховна Рада проголосувала пакетом. Пакетом – це коли разом з міністрами, від яких чекають змін та реформ, у Кабміні опиняється кум президента Юрій Стець, який очолює Міністерство інформаційної політики. Але найгірше – те, що він стає міністром міністерства, якого ще не існує. Новостворене відомство, яке в інтернеті вже іронічно охрестили Міністерством правди, за Оруелом ще й досі не має свого статуту. За основу взяті розроблені ще у 2009 році положення. Під час перегляду цього відео я звернув увагу на краватку пана міністра. Новий тип чиновника – вишито-краватник. Вибачте, я ще відволік. Отже, міністри інформаційної політики є, а замість міністерства – порожнє місце. Замість працівників – порожнє місце. Замість офісу – порожнє місце. І щоб отримати більше інформації про це міністерство, ми запросили до нас у студію порожнє місце. Доброго дня. Дякую, що до нас прийшли. Шановне порожнє місце, скажіть, будь ласка, чим буде займатися ваше порожнє місце? А це правда, що ви будете займатися цензурою? Можете це спростувати чи підтвердити? Скажіть, будь ласка, а це правда, що для того, аби отримати роботу у вашому порожньому місті, треба бути чиїмось кумом? Ну добре, дякую, що до нас прийшли. Можете йти? Чи ви ще тут? І згідно з проєктом положення про міністерство, порожнє місце Юрія Стеця забезпечує в Україні дотримання свободи слова та думки. Ой, що це? Це наша розробка, прибор для визначення свободи думки, стеціометр. Це як взагалі? Думай вільно! Ну, я думаю. Ти брешеш, стеціометр не обдуриш. Я думаю. У нас Міністерство інформації краще знають, як треба вільно думати в цій країні. Ти думаєш, недостатньо вільно? А ще Міністерство інформації обіцяє займатися контрпропагандою і протистояти Кисельову з його Russia Today. Для порівняння, російський бюджет на пропаганду – кількасот мільйонів доларів на рік. У нас таких грошей точно немає. Але я стеч і є натхнення. Вийшли на вулиці Києва, аби підтримати і висловити своє одностайне «так» політиці президента та уряду. Люди вийшли на вулицю, аби привітати склад нового Кабінету міністрів і, зокрема, першого міністра інформаційної політики Юрія Стеця. Лишень погляньте на ці обличчя за моєю спиною. Вони не можуть стримати сліз радості і вдячності. Дякую, пане Яценюк. Я хочу вам подякувати за те, що він став міністром. Рівень задоволення серед пересічних українців відчутно зріс. Темники від Мінстеця. Так нормально? Люди масово вийшли на вулиці. Водій наговорив, хто ще. Дімо, може ти? Може я тебе запишу? Що думаєте про Міністерство інформаційної політики? Нічого не думаю. Інформаційної політики? Та політика в інтернеті. Трошки не зрозуміло, чим вона займатиметься поки що. Не знаю нічого. На жаль. Ім'я Юрій Стець вам щось скаже? Ні. Я читав Оруела в своє время. І якщо хтось хоче сказати правду, значить совре. Тобто воно не потрібно. І у Верховній Раді сталося те, чого ніхто не чекав. Людина відмовилася від депутатських повноважень. Чиєю людиною стала Дарина Ледовських. 23-річна білявка сьогодні зранку прийшла до ЦВК та повернула депутатське посвідчення. Дівчина начебто не витримала шквалу критики та насмішок, які обрушувались на неї в соцмережах. Шкода все-таки, що Дарини у Верховній Раді не буде. Їх з Оленою Кошелєвою можна було б називати чорненька з Верховної Ради і біленька з Верховної Ради. Знову сексизм? Ну добре, добре. Щоб ви знали, пані Олена Кошелєва, над якою всі сміються, справжній вундеркінд. У її 24 роки, у неї вже є 3 вищі освіти. Вона про це заявила нашому кореспонденту. Я маю архітектурну освіту, економічну освіту і також технологічну освіту. Останню я отримала лише в минулому місяці. Безконечно, извиняюся, на вам що взяти. Там просто ждуть зараз всі на фракції. Извините, пожалуйста, ми хочемо її забрати. Одне запитання. Одне запитання, будь ласка. Дякую, я вже йду.
Так, так, дякую. Тому так, це три освіти. Економічний кібернетик, кулінар і архітектор. Перший в історії українського парламенту гламурний ботан. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. На минулому тижні шуму наробила пані Олена Бондаренко, та, що була депутатом Верховної Ради від партії регіонів. А зараз очолює український медіахолдинг, який належить Сергію Курченку. Так от, вона дала інтерв'ю поважному телеканалу. А, ні. Просто телеканалу. Так от, вона дала інтерв'ю телеканалу 112 і пропонує подивитися уривки з цієї розмови. Якщо у нас ДНР і ЛНР мають статус самопровозглашених, то люди, які зараз знаходяться в самих високих кабінетах в Україні, тут, в Києві, це теж самозванці. Проблема шматків інтерв'ю у тому, що вони не передають ступінь огидності того, що говорить пані Бондаренко. Самозванцы, которые пришли к власти абсолютно незаконным путем в результате военного переворота, в результате уничтожения какой-либо оппозиции, в результате военных действий при поддержке частных батальонов с оружием на руках. Відчути весь спектр негативних емоцій можна тільки подивившись цю розмову цілком. Моя реакція на це інтерв'ю була такою. Єдине, з чим можна порівняти речі, які пані Бондаренко говорить у цьому інтерв'ю, це поезія воганів. Воганем пасла хряпеть. Ну, але все-таки я хочу сказати, що ці двоє журналістів – абсолютні герої. Без протигазів, костюмів хімзахисту, осикових кілків і навіть часнику. Вони протягом 20 хвилин знаходились поруч із Оленою Бондаренко. Але ми знайшли ще більше героїв. Людей, які змушені разом з нею працювати. І я з великою гордістю хочу представити вам журналістів «Комсомольської правди Україна». Вони прийшли до мене, аби задати мені запитання від своїх читачів. Але в мене є також питання до них про пані Олену Бондаренко. Хлопці, добрий вечір. Дуже дякую, що погодилися до мене прийти. І в мене є просто питання. Так, звичайно. А «Комсомольська правда» в Україні. В Україні. Ви входите в холдинг, власником якого є пан Курченко. Ну, ми його не бачили, але, мабуть, так говорять. Але ми працюємо ж не на Курченка, ми працюємо на читачів. А керує холдингом пані Бондаренко? Так, зараз, мабуть, так. Так? А ви з нею пересікаєтесь? Ну, ти пересікався, я ні. Ні, а ви хоч раз її бачили вживу? Я бачив. Бачив. І як вона вже? В ліфті. Як в ліфті разом? Їхав разом в ліфті? Їхав разом в ліфті, так. І не було страшно? Та ні. А може, ну, я просто дивився інтерв'ю з нею останнє. Та було таке гидке інтерв'ю. Я такого інтерв'ю в житті ще не видів. Я від злості я розрубав стілець. Я рубав стілець сокирою. Як вам з нею їхало в ліфті? А як ви, ну... Вона посміхалася. Вона посміхалася? Так, і, ну, як мені здається, чудово виглядала. Це було вже досить давно, але... Ну, ми не розмовляли, бо ми не знайомі. То вам ще пощастило, що ви не розмовляли. Може, то справа в тім, що вона коли розмовляє, то все починає ще щось не то. Ну, це ваше ставлення. То абсолютно моє я враження про неї. То того було... інтерв'ю не... Ви не бачили? Ні. Не дивіться. Не дивіться. Я вам раджу, це жахливо було. А ви з пані Оленою в'їхали в ліфті так близько, як з паном Едуардом зараз сидите? Так. Так близько? Так було. Ви герой. Та ні, ні. Ви герой. Не думаю. Дякую. Це його праця. Це не героїзм. Ми, як сказати, закальоні. Ви ж казали герої, герої не вмирають. Тому... А може, он тихенечко в ліфті скакав, щоб, так сказати, показати, що він герой. Я думаю, у вас там радіація. Я вам зичу здоров'я, щастя. Тримайтеся, з пані Бондаренко не просто порозумітеся. Ви є перша лінія оборони журналістів, яка тримає натиск від неї. Якщо із-за цього інтерв'ю нам вимкнуть ліфт і скажуть всім пешкарусам ходити по сходинки, я бажаю, це щоб... на вашій совісті. Я бажаю, щоб це було найменше, що з вами ще стане. Від того інтерв'ю. Думаю, все буде гаразд. Все буде гаразд. Я вам ще раз тоді дякую, що прийшли.
У Дніпропетровську впіймали за кермом п'яного прокурора Вадима Білого. З неофіційних джерел стало відомо, що Білий в понеділок ввечері святкував День прокуратури та отримання відзнаки ГПУ. Але у самого прокурора виявилася і своя версія того, як він опинився в автомобілі на підпитку. Посадили мене за руль. Угроза применення якогось насилля. Чому я повинен комусь щось відповідати? Отак у всіх на очах впіймали людину і посадили за кермо Audi Q7. Вас насильно за руль посадили? Да. Какие-то люди вот здесь они находятся. Посадили меня за этот руль, за этой машиной. Ага. Ціле організоване угрупування ловлять прокурорів на підпитку, саджають за кермо і починають знімати на відео. От збоченці. А ви шли на вулиці, шли мимо? Все, розмова закінчена. Чому він скінчив розмову? Скромний такий. Це ж повністю суперечить тому, про що на минулім тижні прокурорів просив президент. Активніше розповідаєте суспільству про вашу роботу. Скромність тут недоречна. От чому він не послухав президента? Він же міг розповісти, що був на завданні, переслідував злочинця, знаходився під дуже-дуже глибоким прикриттям. А він навіть прізвище своє відмовляє ще називати. Фамілію будете говорити? Або як? Неізвісно. Неізвісно, це коли в прорубі знайдуть. І в результаті, як повідомляють, цього прокурора звільнили. Уже по обіді за дорученням генпрокурора Яреми Вадима Білого з прокуратури звільнили. І, судячи з усього, за зайву скромність звільнили. І взагалі, оця зайва скромність прокурорів – це системна проблема державного рівня. У нас прокурори настільки скромні, що навіть нікого зі злочинців режиму Януковича не посадили. Пане Ярема, скромність тут недоречна. Ані Лорак цього тижня поїхала до Москви отримувати чергову премію. Виходить, що пані Ані зовсім не налякав протест, який влаштував на її концерті минулого тижня депутат Свободівич Ігор Мірошниченко. Ми змушені констатувати гірку правду. Схоже, що Ігора Мірошниченка ніхто не боїться. Хоча він і далі переконаний у протилежному. У моїй країні керував. Отже, виходить, що пан Мірошниченко намагається бути таким. У вас немає совісті. А пані Лорак, схоже, бачить його отаким. Вітаю. Яким же пан Мірошниченко є всередині? Злим русофобом чи добрим українофілом? Про це ми і поговоримо з ним самим. І в нас в студії депутат колишній від партії «Свобода» у Верховній Раді, а тепер не депутат у Верховній Раді, Ігор Мірошниченко. Я не люблю цитувати українофобів і божевільних людей, але все ж таки одна цитата Чечетова була правильна. Депутат не буває колишнім. Це як олімпійський чемпіон. Це назавжди. Так що ага. Депутат цього скликання. А, можна так правильно говорити. А вже. Так, вибачте. В мене питання, оскільки зараз ця вся історія з концертами Ані Лорак і так далі, воно ще актуальне, то я про то почну питати. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, для чого ви то все робите, от зриваєте концерти з мегафонами і ходите і кричите на Ані Лорак? Я роблю це для того, щоб у вас були теми для розмов. Інакше про що буде говорити Майкл Шур у наступній програмі? У вас іще один є? У мене все рівно більше досвіду. Як вам вдалося прорватися на концерт Ані Лорак? У вас ж нема квитка, як вас пропустили? Я був народним депутатом останній день. Саме скликання тоді ще діяло. І тому я спокійно пройшов крізь кордони головорізів, у яких я пізнав тих, хто бив людей на Майдані. Насправді це... Я думаю, ми можемо продовжувати проговорити так. Я думаю, що нас і так добре чути, тим більше у вас потужні мікрофони. На превеликий жаль, в мене не було таких потужних мікрофонів у Палаці України, тому довелося скористатися підручними засобами і достукатися до совісті бодай когось. Я сподіваюся, що принаймні 5-10% людей, які пішли на концерти зрадниці Ані Лорак, замислилися над тим, чому я прийшов на сцену і що я до них говорив. А давайте спробуємо. Я ще раз запитаю питання, мені просто це ще подобається. Давайте спробуємо. Вам просто подобається говорити в мікрофон. Для мене то екзотика. Замовець. Я вас запрошую на чергову акцію «Свободи». Вона буде, ми вулична партія, будете виступати, гучномовець, і вас будуть чути всі українці. Давайте почнемо з того, спробуємо пояснити мені, чому Ані Лорак зрадниця. Ви знаєте, я не можу собі уявити, щоб в роки Другої світової війни
надзвичайно популярна в Совєтському Союзі співачка Клавдія Шульженко поїхала гастролювати в Німеччину. Вона ж співачка, вона могла просто виступити в нацистській Німеччині з концертом, нести добро, мир, як каже Ані Лорак, продемонструвати всю свою вміння і творчість. Навряд чи таке було можливо би. І якби це сталося, я думаю, що Клавдія Шульженко закінчилася як співачка в Совєтському Союзі і отримала ув'язнення, тюрму. Безперечно, у нас не тоталітарний режим, але зневага українців мала би бути цілком природньою реакцією на ту співачку, яка співає в диктаторській Росії, в країні агресорі, окупанті, та ще й отримує нагороди регулярно. Добре, припустимо, я там можу собі тільки уявити її позицію, я читав її відкритий лист. Вона каже, що... А це не її позиція, це позиція її продюсерів. Наскільки мені відомо, концерти в Україні організовує продюсерська компанія, яка має глибоке коріння в Росії. Для них байдуже, більше бізнес, того, я так. Думаю, окрім бізнесу, в них є ще й завдання знову розколювати українське суспільство, стикати лобами. Що стосується інших гастролерів, таких як Тімоті, який, до речі, злякався їхати в Україну, який не виступав у гламурному клубі Києва, то цими людьми має займатися Служба безпеки України і регулярно поповнювати список небажаних осіб має Міністерство закордонних справ. Тобто, добре, припустимо, ви бачите, що... у вас немає аргументів. Немає аргументів, тому я вас запросив, тому що мені цікава ваша позиція, бо я відчуваю, що там в мене трошки як порожнє місце в голові, і я хочу вас з вами поговорити. Тобто... Я ще не заповнив ваше місце порожнє в голові. В процесі, я ще трохи, я вже буду повний. На вашу думку, вона то робить, її команда, скажімо, вона явно не сама робить. Вони то роблять свідомо? Я думаю, то, що то, Вані то, Лорак то, дуже мало розколює суспільство. Вані Лорак дуже мало свідомості. Я думаю, що вона є певною маріонеткою в руках своїх продюсерів, в руках свого чоловіка, в руках тих людей, які влаштовують концерти, заробляють на цьому кошти. Бо свідомі співаки, вони висловлюють свою громадянську позицію. Вони, адже не секрет, можна виступати навіть в Росії, так як це робив, наприклад, Вакарчук. Але разом із тим нести національну ідею. При тому до нього немає жодних претензій. Більше того, ним займається Служба безпеки Росії. І ФСБ. І кажуть, претензії до нього. Немає там, жодних претензій з боку українців, там, тому що там, він там. Має свою позицію, він її висловлює постійно. І він справді пропагує Україну, пропагує національну ідею. Він популяризує нашу національну ідею на світовому рівні. Добре, а що зараз могла би зробити Ані Лорак, щоб, скажімо, ви, як Ігор Мірошенко, сказали, що може не така вона вже і погана? Ви знаєте, я пригадую 2012 рік, Буковину, здається, містечко Кіцмань, якщо я не помиляюсь, можливо, якесь інше. Вона звідти родом. До мене прийшло дуже багато людей на зустріч, і стояв поруч один чоловік. Мені потім пошепки сказали, що це батько Ані Лорак. Ви знаєте, абсолютно нормальний, адекватний чоловік, який сприймає нашу ідеологію. Я не міг змовчати, бо Ані Лорак для мене вже тоді була співачкою, яка популяризує чужу культуру. Я цього не розумів. І тому я до нього звернувся, кажу, чому ж ваша донька співає російською? Ні, абсолютно нормально, спокійно, ми в приватній розмові. Співає російською мовою, популяризує чужу культуру, долучилася до того російського шоу-бізнесу, який, в принципі, вбиває українську культуру. І ви знаєте, він сумно похилив голову і сказав, ну, то ж бізнес, то гроші заробляє. Але я відчував, що йому прикро за таку позицію своєї доньки. І тому я думаю, що якби вона повернулася обличчям до своїх батьків, повернулася обличчям до свого рідного містечка, то я думаю, вона би по-іншому почала мислити. Очевидно, мала би якусь більш проукраїнську позицію, можливо, усвідомила свої помилки. А ви так агресивно реагуєте на все російське? Я не агресивно реагую, я реагую адекватно. Я вважаю, що добре, моя реакція ви є так адекватною. Ви так адекватно реагуєте на все російське? Згадуючи свої студентські роки, можливо, ще шкільні роки, я не можу сказати, що я так неадекватно реагував на всю російську музику, наприклад. Ні. Я й досі люблю, наприклад, гурт Кіно. Але у мене починається природнє відторгнення, якщо російського забагато, якщо воно починає порушувати мої права і шкодить розвитку українського. Ви знаєте, серед моїх друзів дуже багато російськомовних людей. Тобто, і у мене немає жодних проблем у спілкуванні з ними. Але коли людина говорить, що от я Україна,
раскаяниці, говорю по-русски, видаючи свою російськомовність за чесноту, а не усвідомлюючи, що він російськомовний тільки внаслідок століть окупації і русифікації української нації, це знову викликає в мене спротив. Я намагаюся пояснити людині, що окей, ти російськомовний, немає жодних проблем, але ти маєш зробити все для того, щоб відновити історичну справедливість, повернути борг і данину своїм предкам. Тому що в другому, в третьому, п'ятому колінні абсолютно впевнений, більшість людей мали україномовних предків. Я ніколи не переходжу на російську мову, хоча я її дуже добре знаю, і коли їздив у відрядження в Москву, наприклад, спілкувався з москалями російською. Не було жодних проблем. Але в Україні... Ви спілкувалися російською? А вже ж! Ви знаєте російську мову? Ну, ви знаєте відому фразу, я русський би вивчив тільки за те, що нужно допитувати пленних. От зараз полонених треба допитувати, вони іноді не розуміють української мови. Але в Україні українську розуміють всі. Якщо ти не розумієш українською, якщо ти нею не володієш, то ти або невіглас, або окупант. Інших варіантів немає. Я мушу перевірити щирість ваших слів про те, що ви реагуєте адекватно. Ми попросили людину, яка грає на балалайці, аби вона зграла пісню «Ані Лорак». Я не знаю, що за пісня. Я також не в курсі. Я ж не знаю репертуар російськомовного «Ані Лорак». Хоча українські пісні я дуже добре знаю. І вважаю, що вони достатньо якісні. Поцілуй мене, поцілуй. Поцілуй мене, поцілуй, так? Так це ж українська пісня. Тільки, бачите, на російській балалайці українська пісня. Все, дякую. Що це за пісня? Ви можете нам пояснити? Ми не зрозуміли. От бачите, який гидкий інструмент, балалайка. Розстроєна струна. Ми не можемо збагнути, що за пісня. Добре, дякую, супер. «Поцілуй мене, поцілуй» – це українська пісня, це було би нормально. І в неї, до речі, дуже багато українських пісень, які є достойними, які можна слухати кожному, хто любить попсу. Я не розумію, чому треба рухатися і дрейфувати в напрямку російськомовної попси. Українське може бути популярним. Навіть в Росії. Воно може бути комерційно успішним. Дякую. У мене навіть питань немає, тому це була дуже хороша розмова. Був Ігор... Ось за це я дуже не люблю журналістів. Ну як можна сплутати Юрія Мірошниченка, представника Януковича, який захоплював якісь земельні ділянки, не допускає людей до Блакитного озера, який підтримує ідею українофобів і Ігоря Мірошниченка? Ми це все одно виріжемо так, що ніби я не забувся. Це був Ігор, у нас в гостях був Ігор Мірошниченко, депутат від партії «Свобода». Сьомого скликання. Дякую, пане Ігор. Дякую. І до новин культури. У співака з Відзя украли 500 000 гривень. Він лишив у машині гроші і їх відтам вкрали. Гроші співак планував витратити на новий кліп. А можете мені старий кліп показати його? Він юнух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресерований павук. У нього що, наклеєна борода? Люди з наклеєною бородою викликають у мене підозру. Оскільки гроші у Дзідзя украли, то нового кліпу тепер не буде. Отут щось я не впевнений, радіти мені через це чи сумувати. Державні дачі у літному селі Конча-Заспа вирішили здавати у оренду. Є й житло умебльоване з історією від Леоніда Кучми. Усе в позолоті, спальня від Шанель. О, так там десь я Азаров жив. Що, його будинок тепер можна орендувати? Наприклад, ось ця дача колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова обійдеться близько 70 тисяч гривень за місяць. Навіть грядка є. Азаров, кажуть, тут садив овочі. Помідори, огурці. Ось це все робоче було. Стоп! Азаров вже казав, що він вирощує капусту. І всю країну цього вчив. Зато я знаю, що капуста, яка у мене під домом, я її з удовольствием їм, вона без всяких хімікатів. Капуста в раціоні наших граждан займає дуже серйозну позицію. То він з нас знущався? Всім казав вирощувати капусту, а сам втиху плекав огірки з помідорами? Отже ж брехло. І продовжуючи тему елітних сіл. Музей у Пирогово під Києвом переживає не найкращі часи. Хатиші руйнують, грошей на ремонт немає. Від снігу на околиці Києва можуть завалитися старовинні будиночки в музеї «Просто неба». Дахи провалюються, і це псує деревину. На цю солому витрачено десь близько 50 тисяч гривень. Як може солом'яний дах стільки коштувати?
От зараз я почав повністю переосмислювати українську історію. Виявляючи, українці спокон віків могли собі дозволити мати дах ціною 50 тисяч гривень. Чому так багато? Тому що зараз така солома є дорогою, і за того, що спосіб зібрання цієї соломи передбачає не комбайновим способом, а вручну. Якби ж ти знав, Тарасе, що тебе можна було викупити з кріпацтва, лише продавши солом'яний дах твоєї хати. А, ви щось дивите? Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи о 21:40. До побачення.